працювати з ультразвуковим далекоміром. Для цього нам знадобиться ось така схема та USB-кабель. Звуковий далекомір у вигляді модулю HC-SR04 виглядає ось так. У нього є два на перший погляд однакові пристрої, які часто за схожість називають очима. Також є 4 виводи, про призначення яких ми поговоримо трохи пізніше. Є кварц на передній панелі, який генерує високочастотні сигнали, а також декілька мікроконтролерів позаду та їх обв'язок. Принцип роботи ми розглянемо за допомогою ось такої картинки, яку я знайшов на просторах інтернету. Як бачите, ми подаємо короткий сигнал на вихід трік довжиною 10 мікросекунд, після чого мікроконтролер подає декілька коротких сигналів з динаміку нашого ультразвукового далекоміру. Ці сигнали відбиваються від об'єкту та повертаються до далекоміра, після чого фіксується мікроконтролер. Після проходу сигналу трік першого у нас мікроконтролер на виході HO встановлює високий рівень, а після повернення у нас на HO встановлюється низький рівень після повернення сигналу від перешкоди. З курсу шкільної фізики або з інтернет-ресурсів ми знаємо, що поширення звукових хвиль у повітрі приблизно 340 метрів на секунду при 20 градусах Цельсія. Ми можемо обчислити відстань, знаючи, скільки звук йшов до перешкоди. Власне, це ми і дізнаємося за допомогою сигналу на HO виход. Для цього потрібно помножити відому швидкість на час затримки. Тепер розглянемо схему підключення. За такою схемою ми будемо підключати наш далекомір. Ця схема вам вже знайома та уроком по фрізінгу, але там ми збирали її на Arduino. Ми підключаємо GND до землі, VCC до плюс 5 вольт, вихід трік до 8 піна цифрового, HO до 7. До яких пінів підключати піни трік та HO немає в принципі жодної різниці, головне, щоб вони були цифровими. Тепер перейдімо до розгляду коду. На початку ми, як зазвичай, оголошуємо константи наших пінів та декілька глобальних змінних для наших таймерів. Також у сетапі ми традиційно налаштовуємо наші піни пін трік на вихід, пін HO на вхід. Оголошуємо також, що будемо працювати з послідовним портом на швидкості 9600. У loop у нас є оголошення локальних змінних типу long, тобто знакова int32 для тривалості імпульсу та відстань. У нас використовуються традиційні таймери на if, але цього разу у нас декілька таймерів відрізняються тим, що ми використовуємо різновид цього таймеру на мікрос. Мікрос повертає час від початку роботи у мікросекунду, тобто те саме, що міліс, але в мікросекунду. Так ми кожні 5 мікросекунд подаємо на тріх пін високий сигнал. Після того, як пройде ще 10 мікросекунд, ми подаємо на пін тріх низький сигнал. Ці 10 мікросекунд високого сигналу нам потрібні, щоб мікроконтролер на далекомірі встиг подати достатню кількість сигналів. Після цього ми використовуємо команду pulse-in, яка засікає, скільки триває сигнал заданий ось тут, знаку заданого ось тут, тобто або високий high, або низький low на піні, який вказаний ось тут. Після цього ми це значення передаємо у нашу змінну тривалість. Останньою дією у цьому розгалудженні ми анулюємо наш таймер. У наступному таймері, який запускається кожні 4 рази на секунду, ми виводимо значення у послідовний порт. Але перед цим проводимо деякі обчислення. Ми ділимо нашу тривалість на 2, тому що у нас сигнал пройшов як до об'єкта, так і від нього однакову відстань, а також ділимо на 29. Звідки взяло 29?
Як бачите, в коментарях я позначив для себе, що це приблизно 34 тисячні, 1 поділений на 29 це приблизно 34 тисячі. Тобто це 340 метрів на секунду переведено у мікросекунди. Також у нас тут іде перевірка, чи відстань не перевищує 50 см. Варто зазначити, що наш далекомір має невисоку точність, це по-перше. Він може вимірювати відстань з невисокою точністю бажано не більше сантиметра, тому у міліметрах вимірювати не вийде. А по-друге, в нас далекомір вимірює досить точно лише на значеннях від 3 до 50 см. То далі в нас буде вимірюватися з деякими похибками, тому що сигнал, як відомо, з відстанню починає розсіювати. Тому тут і стоїть таке обмеження. Після цього ми виводимо наші значення у послідовний порт і онулюємо таймер. Дякую за увагу. На цьому все. До побачення.